8 на годиннику і це час новин на ЮА Житомир. Студії працює Юлія Головня. 10-й міжнародний фестиваль інструментальної музики «Сонячні кларнети» розпочався учора в приміщенні Житомирського коледжу культури і мистецтв. За словами керівника проєкту Миколи Покропивного, у творчому змаганні візьмуть участь 54 музиканти. Фестиваль триватиме до п'ятниці. Більше про це – далі. У конкурсі, окрім України, представлено ще 5 країн. Це Сербія, Польща, Франція, Білорусія, Вірменія. Головна подія 10-го міжнародного фестивалю інструментальної музики «Сонячні кларнети» – це перший міжнародний конкурс юних кларнетистів. В рамках фестивалю відбудеться відкриття конкурсу. Це перше, що відбувається зараз, відкриття конкурсу. Відбудеться концерт професора Буркацького, професора Скороходова з Білорусі, концерт квартету кларнетистів повітряних сил США. І закінченням буде концерт президентського оркестру з квартетом кларнетистів повітряних сил США. Для мене є надзвичайною шаною бути тут. Я вражений високим рівнем професіоналізму учасників, а також викладацького складу, організаторів. Надзвичайно привітні люди. І мені приємно бути вже тут втретє. Сподіваюся, надалі буду брати участь. На першому місці стоїть виконавська майстерність і неабиякий баланс між технікою і вмінням презентувати себе на сцені. Хто за ким виступатиме, виявляли за допомогою жереба. Учасники фестивалю змагатимуться у грі на кларнеті у двох вікових категоріях – від 8 до 13 років та від 13 до 18 років. Житомирянка Анастасія Святківська перемогла на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств, який тривав з 10 по 16 листопада. Анастасія виступала у свій ваговій категорії 52 кілограми. Про свою перемогу дівчина розповіла нашому кореспонденту Володимиру Шолдруку. Подвернись! Замкни! Да-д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 а! Еще подверни! На, Настя, подвернись! Останній чемпіонат світу в нас проходив у Бахрейні. Більше 300 спортсменів, це по дорослим тільки, більше 50 країн. Спортсмени дуже досвідчені. В мене категорія 52 кілограма, було 18 дівчат в моїй категорії. У мене було 4 поєдинки. Перший поєдинок я виграла по балам, і всі інші, це був сабмішн, я достроково завершила. Після того, як виграєш, хочеться ще більше, більше, більше. Здається, що готовий навіть завтра знову це пережити. В мене було два варіанти, звісно, якщо я програю, ні в якому разі не плакати, не розчаровуватись, вести себе гідно, прийти привітати свою спортсменку. Якщо в разі, якщо я виграю, що я буду плакати, в мене буде шквал емоцій. І тоді, коли настав той момент, коли я виграла, я настільки емоційно втомилася, що я не могла повірити. Я стала чемпіонкою світу. Спортсменка була з Австралії, вона була дуже досвідченою, вона і джиу-джитсу в неї відмінне, і ударка, тобто це мав би бути бій, який запам'ятається, буде красивим, хорошим. Я його завершила вже в другому раунді. Фінансує нас держава, тобто Федерація змішаних єдиноборств України. Далі у нас грандіозні плани. У нас у Львові проводиться кубок заходу з ММА. Ми їдемо до Варшави. На цьому чемпіонаті світу мені більше запам'яталась Анастасія Святківська, тому що вона показала в одній з найпростіших категорій, було 18 дівчат, 4 впевнених поєдинки, 3 досрочних перемоги. І вона показала те, що ми готували тут, те, що готували в Житомирі, в Києві. Вона показала все це, як було все сплановано. В цілому задоволений, і ми собі будемо працювати далі.
Далі інформація від синоптиків. Зранку в Житомирі та області хмарно. У другій половині дня прогнозують дощ. Температура повітря від 7 до 8 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 7 градусів вище нуля. З вами була Юлія Головня. Побачимося за півгодини.